Вітаю вас на каналі Майстерня Юліани. Запрошую всіх, хто бажає зшити собі халат з капюшоном, подивитися два моїх відео і надихнутися на пошиття такого халата. В сьогоднішньому відео ми накреслимо викрійку, а в наступному будемо шити. Тож, приємного просмотру! Халат пошитий із двосторонньої махрової тканини. У неї лицьова і виворітна сторони однакові. Халат має два кармана, які переходять у бічний шов. Кармани ми притачували так, що з лицьової сторони у нас немає ніяких строчок. Пояс тримається на шльовках. По низу рукава цільнокроєний манжет. Коли нам необхідно, ми можемо його загорнути вгору. І він так пришитий, що він назад вже сам не одгортається. Капюшон відрізний, і лінію притачування капюшона до халата я закрила кіперною стрічкою. Там у відео я кажу репсова лента, насправді вона правильно називається кіперна стрічка. Ось так він виглядає зі сторони спинки, тобто три частини він має, мені така форма більш подобається. І ось якщо вивернути на виворітну сторону, то ось ці шви, коли я поєднувала між собою частини капюшони, я також закрила цією кіперною стрічкою. По краю капюшона з виворітної сторони у нас іде обтачка. В халатах, які продаються в магазинах, дуже часто капюшони роблять подвійними. Але в моєму випадку ця тканина, вона натуральна і вона має вагу. Тобто цей халат має вагу. Він не такий легенький, як, наприклад, якби був би з велсофта. Ця махра щільна і вона не легенька. Звичайно, якби ця кіперна стрічка була б в тон основного виробу, то взагалі це було б, був би найкращий варіант. Просто я вже не захотіла замовляти окремо, витрачатись на пересилку, тому що там, де я проживаю, тут і близько немає ніяких магазинів тканин. Попереду у нас іде цільнокроєна планка, яка переходить в падборд, і цей падборд переходить в обтачку на капюшоні. Обробка низу халата виконана також охайно. Так як ми будемо креслити викрійку халата, і це вільний крій, то нам буде потрібно всього декілька мірок. Я завжди, коли знімаю мірки, завжди пов'язую резиночку на лінію талії і на лінію стегон. І ось тут, де основання шиї зверху, ми уявляємо собі, де в нас буде проходити плечовий шов, то ось тут завжди ставлю собі також точку. Або водорозчинним маркером прям ставлю точку, або малярний скотч можна приклеїти ось тут на одяг або на голе тіло, якщо ви в білизні знімаєте мірки. Перше, що нам потрібно, це обхват талії. Міряємо по резиночці. Або, я вже казала, згинаєте руки в ліктях, притискаєте до тіла, і так можна визначити лінію талії. Лінія стегон відмічаємо по виступаючим точкам сідниць, але якщо у вас є виступ живота, то нам недостатньо просто по резиночці поміряти обхват сідниць. Ми прикладаємо лінійку до животика і ось так через лінійку ми міряємо обхват стегон.
І також знімемо мірку висота стегна, відстань між резиночками. Далі від цієї точки, яку ми поставили у основання шиї, ми відміряємо ширину плеча. Скорочувати ширину плеча не потрібно. Відміряйте повноцінно плече так, як воно є. І далі ви запам'ятовуєте цю мірку і продовжуєте через плече міряти довжину рукава. Уже потім в процесі креслення викрійки ви знімете дві контрольні мірки, можете одразу зняти їх. Це ось тут зверху ширину руки, що все добре. І понизу ви визначитеся, якої ширини рукав ви будете робити в халаті. І ще вам необхідно знати або свій зріст, або я все ж таки міряю цю мірку для того, щоб перепровірити, що все правильно. Від цієї точки ви прикладаєте сантиметрову стрічку і до лінії талії, тобто довжина спинки до талії. І остання мірка – це довжина виробу. Міряєте від 7-го шийного хребця вниз ту довжину, яку вам хочеться. Ось це всі мірки, які нам будуть необхідні для того, щоб накреслити викрійку халата. Починаємо креслити. Я проведу вниз вертикальну лінію, просто для того, щоб мені було зручно креслити далі. Давайте ми тут поставимо крапку 1. Від цієї крапки по ось цій вертикальній лінії я відміряю довжину халата. У мене довжина виробу дорівнює 115 см. Ось я відміряла довжину мого виробу і внизу поставила точку N, лінія низу. Далі від точки 1 вниз ми відкладаємо мірку довжина талії спинки. У мене це 39 см. Або можна її розрахувати, це ваш зріст поділений на 4. У мене в будь-якому випадку чітко виходить 39 см. І це в нас буде лінія талії. Від лінії талії вниз ми опускаємось на 18-20 см, це в нас буде лінія стегон. Я опускаюсь на 20 см. Ставлю крапку стегна. Тепер розрахуємо, де в нас буде проходити лінія пройми. Для цього ми відстань 1Т ділимо навпіл, і для того, щоб пройма була у нас комфортна, я додаю 5 см. 39 поділити навпіл і додаю 5 см. 24,5. Ставлю тут точку Г, це лінія пройми. Тепер я проведу прямі лінії від отриманих точок вправо під прямим кутом. Далі від крапки 1 вниз ми опускаємось на 2 см, а вправо відкладаємо 8 см. І креслимо лінію горловини спинки. Спочатку ця лінія йде рівно, потім ми її заокруглюємо і ось тут гарненько виходимо ось на ось цю пряму лінію.
Далі нам необхідно накреслити лінію плеча і визначити скіз плеча. Для цього ми від цієї крапочки, давайте ми її назвемо крапка 2, від крапки 2 вправо відкладаємо 12 см, а потім перпендикулярно вниз опустимось на 3 см. І ось ми отримуємо крапку. Через цю крапку ми від крапки 2 проводимо пряму лінію, і це в нас буде плечова лінія, на якій ми спочатку відкладаємо довжину плеча, у мене це 12,5 см. А потім для халата ми зробимо трішки подовжену лінію плеча. Я для себе обираю подовжити лінію плеча на 4 см. Так, ось моя лінія плеча, і я хочу її подовжити іще на 4 см. Але для того, щоб вона гарно виглядала на фігурі, нам необхідно її трішечки зробити інший кут нахилу. Ну, тут ви можете інтуїтивно побачити, наскільки його нахилити. Я ось думаю, що ось так. Ну, щоб воно якби огибало плече і виглядало гармонійно. Так, ось я відмічаю тут вже по цій новій лінії 4 см. Ось так. І тепер хочу лекально поєднати, щоб у мене ось тут не було гострого кута. Ось така лінія плеча у мене вийшла. Тепер давайте розрахуємо ширину халата, яку прибавку на свободу ми будемо додавати. Ну, я для себе обираю 20 см до обхвату грудей. Тобто обхват грудей в мене 100, з прибавкою 120. Ми ділимо це значення на 4, і я отримую 30 см. По лінії груді вправо я відкладаю 30 см. Ставлю тут крапку Г1. Тепер по лінії стегон. Обхват стегон з урахуванням виступа живота у мене 108 см. Я додаю на свободу 20 см, це 128, ділю на 4 і отримую тут 32 см. Відкладаю по лінії стегон 32. Тут ставлю стегна 1. По лінії низу я також відкладаю 32, як і по лінії стегон. Крапка Н1. Тепер я поєдную між собою ці точки. Тут у мене буде йти пряма лінія. Так. І тут я також поєдную прямою лінією, просто в мене по лінії груді на 2 см викрійка вужче. Так. Тут, коли я буду вирізати, я буду дивитися, щоб воно йшло плавно. Воно і так іде тут все плавно. Нам залишилось оформити лінію пройми. Спочатку я буду креслити олівцем, а потім вже наведу маркером.
Для того, щоб нам оформити лінію пройми, ми від оцієї лінії плеча, не оту, що ми опустили нижче, а ось ця, що йде рівно, проводимо під прямим кутом лінію вниз. Тепер ми проведемо під прямим кутом лінію відносно ось цієї лінії до точки Г1. Тепер ми ось цю лінію від лінії плеча до лінії пройми візуально поділимо на 3 часті. Так, і ми робимо плавну лінію пройми, тобто спочатку вона йде ось так, і приблизно ось тут, де третя частина, нижня третя частина, ми ось так заокруглюємо і проводимо її до точки Г1. Можемо лекалами якби поправити. Ось так. Ось це в нас лінія пройми по спинці. Саме вузьке місце на спинці у мене тут виходить 20,5. Це якраз на рівні цієї мітки. Тобто це 41 сантиметр. Так, ось я беру 41 сантиметр, прикладаю до себе і дивлюся, що мені цього вистачить. Ви так само перевірте, щоб у вас тут ширина спинки була достатньою. Так, це викрійка спинки халата. Давайте, поки ми її іще не вирізали, поміряємо довжину пройми по спинці. Так, 25 рівно. Я собі записую 25. Тепер я вирізаю деталь спинки халата. Я вирізала деталь спинки, прикладаю її далі на кальку. Я зараз її зафіксую булавками. Так, я зафіксувала деталь спинки в декількох місцях булавками, щоб мені було зручно працювати далі. Я зараз обведу по контуру задню частину халата і потім вже на ній внесу необхідні зміни для того, щоб отримати передню частину нашого виробу. Я перевела задню частину викрійки на кальку. Так, і тепер ми працюємо
Для початку ми зробимо лінію горловини. Тут ми опускались на 2 см від верхньої точки, на полочці я опускаюсь на 8 см, або від цієї точки на 6. Так, і тепер я промальовую лінію горловини передньої частини. Ось тут трішечки виходжу під прямим кутом, далі заокруглюю. Це в нас лінія середини переда. Що стосується плечової лінії на передній частині викрійки, ми повинні опустити ось тут край плеча десь на 1,5 см. Дивіться, я ось так беру, провожу рівно лінію плеча, находжу довжину мого плеча, у мене 12,5, ось моя точка. І я її опускаю вниз на 1 см. Ось так. Так, провожу сюди лінію пряму, відміряю довжину плеча 12,5. Так, і далі ось я прикладаю спинку, так, і по ній обмальовую ось цей скіз плеча. Ось так. Ось це в мене довжина плеча 12,5. Ось я від цієї точки опустилася вниз на 1 см. Ось так. Провела пряму лінію від лінії горловини через отриману точку. Ось так я провела пряму лінію, а потім приложила викрійку спинки і обвела по контуру вже сам скіз плеча. І отримала лінію плеча полочки. Так, що стосується пройми полочки, то ми ось на оцій дузі, яка в нас іде саме така вогнута частина пройми, ми ось тут беремо 1 см і починаючи від угла пройми, ось тут в нас так вона і іде під прямим кутом. Зараз я вам наведу цю лінію. Дивіться, вона йшла у мене раніше. Лінія пройми по спинці у мене йшла ось так. І ось тут я накреслила нову дугу лінії пройми. Ось так, бачите, наскільки воно відрізняється. А тут у нас все так і іде під тим же нахилом. Ось так. Мені здається, що ось цей кут трішечки такий гострий, і тому я ось так
Я його трішечки якби згладила. Так, це в нас лінія пройми попереду. Тепер бічна лінія в нас залишається та сама. Тепер нам необхідно по низу зробити трошечки баланс. Ми опустимось ось тут на 1,5 см вниз. Так, ми ось тут повинні трішечки опуститися вниз. Наскільки опускатись, ну це залежить від фігури. Якщо розмір грудей такий немаленький, або є виступ живота, то ви тут опускаєтесь трохи нижче. Я тут опускаюсь зараз на 1,5 см, а ви там дивіться, можете і на 2, і на 2,5 ось тут опускатися. І тепер я ось так лекально. Так, бічна лінія так і залишається в нас. Далі від лінії центра переда нам необхідно сюди ще накреслити таку планку попереду. Можна її зробити одразу цельнокроєну, тобто ширина планки буде 5 см, ми зразу зробимо її цельнокроєною, тобто я відкладаю 5 і 5, 10 см. Так, зараз я ось тут проведу лінію, там, де я відміряла 10 см. Тут я поки що не буду нічого поєднувати, я виріжу зараз ось так по цій лінії. Тепер я проведу лінію згину. Тепер я по цій лінії згинаю кальку. Тепер я провожу під прямим кутом. Ось так лінію рівно. Так, і ось тут у мене також починається ця лінія повинна рівно. Ось так вона повинна починатися рівно, а потім ось тут плавно переходити ось тут. Ось як воно повинно бути. Тобто це неправильно. Ось так воно рівно іде,
і потихеньку переходить в лінію бока. Зараз я тут виріжу цю лінію. Ось я її вирізала, і у мене тепер по нижній частині ось тут все правильно. Тепер верхня частина. Тут також ми проводимо лінію під прямим кутом відносно лінії середини переда. Ось тут на горловинці ми також починали, перший сантиметр ми починали також під прямим кутом. І воно так гарненько переходить, ось ця планочка переходить в лінію горловини. Так, ми можемо вирізати повністю цю деталь. Тепер давайте перевіримо ширину полочки, ось тут, де пройма, саме вузьке місце по полочці. Поміряємо, у мене це 20,5, майже 21, тобто майже 42 сантиметри. Так, прикладаю. Більше, ніж. Кармани. Я взяла ось так, зав'язала резиночку по талії. Ось так. Ви ж пам'ятаєте, як правильно, да? Руки до себе приклали. І тепер я дивлюся, як мені хочеться руки, як у мене. Ось так. Так. Ось так я хочу. Ось у мене буде вхід в карман. Так, від лінії талії до входу в карман. Ось. Ось у нас лінія талії проходить. Так. Карман у нас буде виходити з бічного шва. Я опускаюсь на 7 см. Ширина кармана я зроблю 15 см. Довжину я обираю 18, нехай буде, так. А тут я хочу його скруглити. Ось такий карманчик я хочу зробити. Тепер давайте поміряємо довжину пройми по полочці. Так, я записала, тобто в мене на передній частині 25 см довжина пройми і по спинці 25 см. Для вільного крою це дуже добре, коли довжина пройми співпадає, або може бути довжина пройми на полочці трішечки коротше, ніж по спинці, але не навпаки. Так, тепер ми починаємо креслити рукав. Для початку ми накреслимо лінію низа рукава. Далі перпендикулярно вгору, по центру приблизно ми проведемо лінію. Це в нас буде центр рукава. І по цій лінії ми зараз відкладемо довжину рукава. І у мене довжина рукава від основання шиї 70 см. Тобто я повинна 70 см, я віднімаю довжину плеча, у мене 12,5, і ті 4 см, на які ми подовжували наше плече. І у мене вийшла довжина рукава 53,5. Я візьму 54 см. Це в нас буде вища точка оката рукава. Також провожу
лінію перпендикулярно ось цій лінії. Так, давайте тут поставимо точку 1. Далі нам необхідно визначити висоту оката рукава. Для цього ми беремо наші полочку і спинку. Ось так я їх совміщаю разом. Ось я їх совмістила. І тепер лінійку викладаю ось тут по краю плечового зрізу, по полочці і по спинці. І дивлюся, яка висота пройми. Ось тут посередині. 19 сантиметрів у мене вийшло. Так, як нам розрахувати висоту оката рукава? Це 19 я ділю на 3. Я отримую 6,3. Від крапки 1 вниз я відкладаю висоту оката рукава 6,5 см. Ставлю крапку 2. І через цю крапку я також проведу пряму лінію. Далі ми дивимось на ось ці мірки. Довжина пройми попереду і по спинці. У мене це 25 см. Що попереду, що по спинці. І я беру ось так до точки 1, прикладаю лінійку 25 см. І ось так дивлюся. Ну, я можу зробити, допустим, 25,5, нехай буде. Да. Ось так, бо я креслю маркером, і у мене, я бачу, що трішечки є відхилення там на якісь міліметри, тому я зроблю 25,5. Тут ну, це буде зовсім непомітно. Ставлю собі ось тут позначку з цієї сторони, і ось тут я ставлю. Боже, мені тут 5 міліметрів не вистачає. Зараз доклею. Від крапки 1 ось на цю лінію я відкладаю 25,5 сантиметрів. Давайте припустимо, тут буде крапка 3, тут крапка 4. Поєднуємо між собою крапку 1 і 3 і крапку 1 і 4. Давайте оберемо для себе, де в нас буде передня частина, а де буде спинка. Відрізок 3,1 поділимо візуально на 4 частини. І так само поділимо і по спинці. Так, на передній частині ми ось тут піднімемось вгору на 1 см, а по спинці на 8 мм. І тут так само ми опускаємось на 1 см. Так, а тут і ось тут ми опускаємось також на 8 мм вниз. Ось так. Так, давайте будемо оформлювати лінію пройми. Де крапка 1 ми починаємо по прямій, потім заокруглюємося і йдемо сюди. Далі ми ведемо ось так рівно. І закінчуємо там, де крапка 4. Тут так само починаємо рівно.
проходимо через ось цю крапку. Ось ця лінія по спинці, вона йде майже рівно. Ось так вона йде майже рівно. Ось тут лінія. Так, ось це у нас акат рукава. Тепер ми визначаємо ширину рукава по низу. Я хочу зробити по низу також рукав широченький. Мабуть, я зроблю 36 сантиметрів. Або 38. 38. Тобто я відкладаю ось тут від центра 19 сантиметрів в одну сторону і в іншу. І тут я хочу зробити такий манжет. Манжет у мене буде сантиметрів 8. 8. Тобто 8 сантиметрів я ось так собі відмічаю. Так, тут я 19. Тобто я ось на цій лінії, зараз я її проведу. Так, я відмічаю так само 19, 19. Так, скільки у мене висота манжета? 8, значить, іще раз 8. Так. І я ось тут рівно провожу лінію. Для того, щоб коли я захочу, я зможу цей манжет ось так загнути. І щоб у мене ось тут воно так гарненько співпадало по ширині. Не робило мені зайвих складок. Так. Тепер я ось тут поєдную цю лінію. Ось так. Так, давайте перевіримо, що вона в нас однакової довжини. 32,2. 32,2. Тобто я перевірила, щоб у мене від оцього куточка до ось цієї точки і тут так само були однакові відстані. І тепер я хочу зробити, щоб воно ось тут гарненько. Ось так. Раз. Деталь манжета в нас буде відрізатися, і вона в нас буде подвійна. Все, ось це наш рукав. Вирізаємо його. Ось такий чудернацький рукавчик у нас вийшов. Давайте накреслимо викрійку капюшона. Для цього я беру викрійку полочки. Ось так прикладаю і обвожу частково плечовий зріз. Лінію горловини переда і планку, яка в нас іде попереду. Ширина планки 5 см. Так, я зараз
подовжу ось цю лінію, проведу перпендикуляр до лінії плеча. Тепер від цієї крапки, точка плеча, ми відкладаємо вліво ширину горловини. Спинки, полочки, вони в нас однакові. Так, тут 8 см, значить 8 см я відкладаю вліво. Далі від цієї точки вверх по перпендикуляру ми піднімаємось на висоту ростка. У мене це 2 см, висота горловини спинки. Поєднуємо ці точки прямою лінією. Тепер по ось цій лінії також ми відміряємо 8 см, ставимо ось так точку. Тепер від цієї точки ми робимо такий довгий перпендикуляр. Відносно ось цієї лінії ми провели такий довгий перпендикуляр. Тепер тут відкладаємо знову ж таки висоту ростка. У мене це 2 см. І далі ми повинні провести ось тут таку лекальну лінію. Починати ми будемо її під прямим кутом. Ось так. Я спочатку олівцем проведу. А тепер давайте ми з вами зробимо таку контрольну мірку. Ми візьмемо нашу горловину спинки і поміряємо її довжину. Так, у мене це 8,5 см. І зараз я перепровірю, щоб у мене ось ця лінія була також 8,5 см. Ну, тут воно розходиться десь на пару міліметрів. Тепер по ось цій лінії вгору ми відкладаємо висоту капюшона. Зазвичай вона дорівнює 35-45 см. Я буду відкладати 35, бо я не хочу дуже такий об'ємний капюшон. Тепер проводимо перпендикуляр вже відносно цієї лінії. І тут відкладемо глибину капюшона. Глибина капюшона може бути 25-35 см. Я відкладаю 25. Зараз трошечки в мене не вистачає папіру. Я зараз трошечки добавлю. Поєднуємо цю точку із оцією краєм планки. Так, тепер необхідно нам ось тут зробити таку плавну лінію. Для розуміння я вам зараз скажу. Від кута я відступила 5,5 см. По верхньому краю 13,5 см. По задній частині капюшона 12 см. Далі давайте поєднаємо точки, ось це, де у нас лінія плеча і де лінія горловини. Ось так ми їх поєднуємо.
Візуально знаходимо середину, вниз опускаємось приблизно на 1,5 см і робимо таку таку гарну лекальну лінію. При цьому ми намагаємось ось так зробити плавну лінію, щоб у нас ось тут не було ніякого гострого куточка. І ось ми отримали викрійку капюшона. Чому я роблю капюшон відрізний, а не цільнокроєний? Тому що я хочу зробити його із 3 частин. Для цього я ось тут зараз проведу іще одну лінію. І я хочу, щоб ось ця частина посередині була шириною десь приблизно 8-9 см. Нехай буде 8. Для цього я зараз ось тут відмічаю собі по 4 см. Так, і проведу. Ось така викрійка капюшона у нас вийшла. Зараз я її виріжу повністю, а потім я переведу на кальку і виріжу ще ось цю маленьку деталь. Так, ось давайте зараз перепровіримо. Беру нашу полочку, прикладаю капюшон. Так, дивлюся. Тут все добре, співпадає в мене передня частина. Далі беру спинку. Так, тут я бачу, що в мене не вистачає десь 4 мм. Різницю в 4-5 мм завжди можна вирівняти безпосередньо при пошитті. Ось, дівчата, я перевела ще раз на кальку капюшон без оцієї деталі, яка буде йти посередині. Я не захотіла її відрізати для того, щоб у мене була уява, який тут взагалі капюшон буде. Тепер я зараз цю деталь виріжу. І ще, що я хочу зробити, це перевести на кальку деталь кармана. Ось я накреслила викрійку кармана. Тут я поставила позначку, де лінія стегна, для того, щоб потім було легше розташовувати карман на полочці. Ось, дівчата, ми з вами дуже добре попрацювали. Ми зробили викрійку халата з капюшоном відрізним. Ми маємо такі деталі: полочка, спинка, рукав, відрізний капюшон. Я зробила ось цю деталь окремо і накреслила карман. Нам тут не вистачає лише пояса, але пояс ми вже викроїмо безпосередньо на ткані. Шановні й дорогі мої підписники, я дякую кожній і кожному із вас за вашу підписку і за ваші коментарі, а також за те, що ви ставите вподобайки під моїми відео. Це дуже важливо для мене і для розвитку каналу Майстерня Юліани.
В наступному відео ми викроїмо халат на ткані і будемо його шити. До нової зустрічі!